Ти вибрав якого кольору олівчик? Коричневий, так? У першокласників Іванівської спеціальної школи-інтернату за розкладом третій урок. У них уже були літературне читання та «Я у світі», розповідає вчителька молодших класів Ірина Кір'як. Кожний урок йде 35 хвилин. Здебільшого ми зараз уроки в нас проходять більш в ігровій формі, не так, як було в традиційній школі. Ми більше граємося, ми спілкуємося. Вони з цікавістю сидять на уроці, вони слухають. Шестирічну Анастасію Алєєву мама Оксана привезла з Літинського району. А що ти зараз розфарбовуєш? Далеву. Ну, я вирішила, що для неї тут буде краще. Аби навчати дітей за програмою нової української школи, клас поділили на зони. Єдине, чого не вистачало – розвиваючих ігор. Їх першокласникам привезли обласні казначеї. Це діти, які потребують особливої уваги, так як ми з ними познайомилися, я побачила. І мені здається, оце їхній перший день навчання. І далі в них буде бажання щось дізнаватись. А це вже заняття зі швейної справи у 9 класі. Зробив у підген з відкритим зрізом, получиться. Юрій Ганевич каже, хоче стати трактористом. Додає, вміння шити знадобиться в житті. Вчилися, як правильно поводитися з машинкою, правила безпеки з робочою машинкою. Ми шили одяг. Швейні, столярні, штукатурно-малярні справам та квітникарству учні навчаються, починаючи з 5 класу, каже директорка школи-інтернату Любов Рибочка. Дивимося на нахили дітей, на здібності їхні, і для того, щоб вони себе далі могли соціалізувати в житті. І діти, згідно цих профілів, вибирають собі надалі майбутню професію. Протягом навчання учні можуть змінювати напрям, додає Рибочка. У нас виходить, дітки йдуть, направляються зараз згідно інклюзивно-ресурсного центру. Дітки, які не можуть оволодіти програми загальноосвітньої школи, звичайної школи. Це спеціальна школа, дітки з особливими освітніми потребами. Цьогоріч у школі навчається 98 учнів, з них 8 першокласників. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.